Україна може приєднатися до енергетичного ринку ЄС. В разі підписання угоди про асоціацію і зону вільної торгівлі до назви документу можуть внести і таку поправку. Про це сьогодні говорили на конференції Євросоюзу, яка відбулася у Вільнюсі. Там якраз обговорювали питання створення єдиного європейського енергетичного ринку. Більше про європейські ініціативи розкаже наш спеціальний кореспондент Віктор Чернишук. Вікторе, вітаємо, чекаємо подробиць. Вітаю, колеги. Треба зауважити, що енергетика тривалий час була, якщо не єдиною сферою економіки ЄС, яка не мала загальноєвропейського виміру. Тобто кожна з країн Євросоюзу на свій розсуд вирішувала проблеми енергетичного сектору. З ініціативи президента Литви Дали Грібаускайте вирішено створити єдиний енергетичний ринок Європи, який би з одного боку забезпечив незалежність від третіх країн, і з другого боку мав би можливість знизити ціни на енергоносії і електрику на внутрішньому ринку Євросоюзу. Саме практичним механізмом створення загальноєвропейського енергетичного ринку і було присвячено Вільнюську конференцію. Єврокомісар з енергетичних питань Юнкер Отінгер зауважив, що енергетика є таким самим товаром, як і всі інші. І якщо скрізь в країнах Євросоюзу можна купляти без жодних акцизів французькі шампанське або литовські сири, то чому досі не можна було естонцям або німцям купляти енергію від вітряних млинів Голландії або сонячних батарей Іспанії? Так само використовувати газ або нафту, що здобуваються на шельфах Середземномор'я або Північного моря. Не сплачуючи за Вікторе, дякуємо. На жаль, ми втратили зображення. Зображення. Кажуть, що є, Вікторе. Продовжуйте, будь ласка. Дякую. Я казав, що так само можна купляти, як литовські сири чи французьке шампанське, енергію від Голландії, Іспанії, і нафту, і газ, Середземномор'я, і Північного моря, не сплачують зайвих податків. Перше за всю історію існування Європейського Союзу країни наблизилися до конкретних кроків із створення енергетичного ринку, єдиної енергетичної політики. Завдяки цьому всі члени ЄС матимуть більш дешеві і ефективні енергетичні джерела, а загальний ринок цієї галузі матиме захист цілого Європейського Союзу, включаючи єдине правило в стосунках з третіми країнами, що дуже важливо. В разі успіху, як ви правильно казали, України на Вільнюському саміті, вона також стає повноправним учасником цього ринку, що в першу чергу позитивно відіб'ється на гаманці споживачів.